Підтримка малих фермерських господарств має стати основою державної політики, адже саме вони створюють робочі місця в селах. Про це заявив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час робочої поїздки на Запоріжжя. Політик переконаний, держава має сконцентруватися не на великих агрохолдингах, а допомагати малим приватним господарствам. По тих 100 тисяч сьогодні по країні. Это те люди, у которых там 7, 10, 20 рабочих мест, у которых там 100-200 гектаров земли. Вот они сегодня под ударом, потому что у них отбирают землю рыдаря. Они у них скупают, перекупают крупные агрохолдинги, которые не создают рабочих мест в селе. Они приехали, посеяли, полгода прошло, приехали комбайны, убрали урожай. Рабочих мест они в селе не создают. Фермер создает рабочие места, вот его мы будем поддерживать, того, у кого немного земли, и он живет.